Вітаю, друзі! Вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печий. Сьогодні вже 3 квітня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Сили оборони України поліпшили тактичне становище на Донеччині. Про це запевняють у прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. В той же час президент Зеленський заявив, що у росіян ще є час піти з української землі, інакше пізніше ЗСУ будуть знищувати кожного окупанта під час контрнаступу. І от на тлі таких от заяв від українського командування ватажок бойовиків Вагнера Євгеній Пригожин вчергове заявив про нібито захоплення Бахмуту. Але в Генштабі ЗСУ, звісно, закликали не звертати уваги на ці заяви бойовиків, тому що вони абсолютно не відповідають дійсності. Але, знаєте, тут варто звернути увагу на те, коли саме і як саме Пригожин зробив отаку заяву. Якраз за кілька годин після вибуху, який пролунав от напередодні в одному з кафе Пітера, де було знищення російського пропагандиста Владлена Татарського. Отже, схоже, що Пригожин насправді то не на жарт наляканий і боїться, що може стати наступним. А тому, знаєте, і намагається зараз вигадати і видати якусь перемогу, а тим самим трохи збивши інформаційний шум. До слова, в Інституті вивчення війни певні, що Кремль може використати вбивство Татарського, аби запровадити ще більшу цензуру, ну і разом з тим підвищити градус ненависті росіян до України. В той же час Білорусь знову намагається лякати і оголошує про перевірку боєздатності своєї армії. Однак Україна продовжує підготовку до контрнаступу, і наші партнери все активніше допомагають, а в Україну прибули МіГ-29 від Польщі, ну а німецька компанія Rheinmetall запускає в Румунії завод з ремонту української військової техніки. Тому докладніше про все це в комплексі давайте з вами далі і поговоримо. Отже, традиційно почнемо з огляду ситуації на фронті за останню добу, останні новини. Лише вчора ми з вами в ефірі говорили про те, що Збройним силам України вдалося витіснити окупантів з окремих позицій на Донеччині. Ну і наразі наші бійці облаштовують нові позиції. Але вже сьогодні спікер Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашківський вже ствердно запевнив, що на Донецькому напрямку українським силам вдалося покращити своє тактичне положення. Були зайняті деякі позиції, що є стратегічно важливими для нас. Тут, звісно, не називаються які саме позиції, але тут звертається увага на те, що вони стратегічно важливі. Разом з тим, Дмитрашківський додає, що окупанти продовжують зараз атакувати на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. А, зокрема, наразі на цих напрямках ворог намагається зосередити сили, але їм не вдається цього зробити. Відомо, що біля Авдіївки ворог зараз проводить певну ротацію, тому що попередні сили, які там кілька тижнів намагалися атакувати місто, намагалися оточити його, вони понесли великі втрати. Але, запевняє Дмитрашківський, і ротація їм навряд чи допоможе. На сьогодні відомо про виведення звідти 200-ї мотострілецької бригади Росармії. Їх відвели, щоб вони змогли відновити сили. Натомість інформація, що туди зайшли вагнерівці. Та поки що підтвердження цьому немає. Загалом вороги дуже бояться нашого контрнаступу і розуміють, що їхні сили на Донецькому напрямку виснажені. Вони поступово втрачають свою бойову здатність. В той же час радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко повідомляє, що російські війська в окупованому Маріуполі продовжують укріплюватися. Вони готуються там до оборони і до нових запеклих боїв. Зокрема, Андрющенко закликав не вдаватися до самообману про те, що контрнаступ буде легким. На жаль, ворог дійсно готує місто до оборони. За словами Андрющенка, максимальна мілітаризація Маріуполя прямо вказує, що, на жаль, ніякого херсонського сценарію окупанти там не планують. Отже, тут варто додати, що всі майбутні успіхи на фронті – це не через тотальну паніку ворога, а через майстерність та героїзм Сил оборони України. Однак, все ж таки ситуація на Донеччині для окупантів, вона дійсно є далеко не райдужною. Попри всі спроби захопити нові території, вони лише втрачають свої позиції та своїх солдат і техніку.
але все ж таки намагаються паралельно вигадати ще якісь нові так звані перемоги. Зокрема, напередодні ватажок бойовиків Вагнера Євгеній Пригожин заявив про, як він висловився, юридичне взяття Бахмута. За словами бойовика, над адміністрацією міста нібито підняли чи планували підняти російський прапор в пам'ять про загиблого пропагандиста Владлена Татарського. Оцю легенду ватажок бойовиків розповів у ролику, який опублікувала його прес-служба. Ну і на цьому відео Пригожин повідомив, що нібито 2 квітня о 23:00 було захоплено центр Бахмута, і позаду нього на кадрах нібито будівля міської адміністрації. Відповідно, за логікою Пригожина, росіяни юридично захопили Бахмут. Хоча далі навіть Пригожин визнав, що говорити про повне захоплення Бахмута ще дуже і дуже рано. За його словами, ЗСУ утримують позиції в західних кварталах міста. Однак, вже сьогодні на ранок в офісі українського президента закликали не реагувати на фейки ворога, адже йому постійно треба показувати Кремлю, що ну, нібито вони мають якісь, нехай навіть маленькі тактичні перемоги. А знаєте, тут я просто нагадаю, як от кілька днів тому ми з вами вже обговорювали от подібну заяву вагнерівців про нібито захоплення Бахмута. Тоді так само окупанти стверджували, що доказом такого от захоплення є розміщення прапора бойовиків поблизу якоїсь там адмінбудівлі в Бахмуті. Пізніше виявилося, що зайти вночі малою групою і десь там розмістити на невизначеній території прапор – це ще далеко не захоплення міста. Бо буквально за хвилину окупанта можуть просто знищити рівно на тому ж місці, де він там нібито розміщував свої ганчірки. Отже, і тепер речник Східного групування військ ЗСУ Сергій Череватий запевняє, що українські військові продовжують тримати оборону в Бахмуті. Російська армія ще дуже далека від захоплення міста, і Череватий підтвердив, що так, дійсно, поблизу адмінбудівлі, от де засвітився Пригожин, точилися бої. Але ні про яке захоплення мова не йде. Бої точилися біля будівлі міської адміністрації, після чого, як відомо, ватажок ПВК Вагнера Євген Пригожин заявив, що росіяни взяли місто юридично, оскільки бойовики нібито готуються вивісити російський триколор на адміністрації Бахмута. Однак, наголошую, російські війська далекі від захоплення Бахмута. Бахмут український, і вони нічого не захопили, і, м'яко кажучи, дуже далекі від цього. Однак, знаєте, дуже важливо звернути увагу на те, коли саме була здійснена, зроблена отака заява Пригожина. Справа в тому, що пролунала ця заява про нібито захоплення Бахмута буквально за кілька годин після вбивства у Пітері російського пропагандиста Владлена Татарського та ще й в кафе, яке належить Пригожину. І, знаєте, тут варто комплексно розглянути от це питання. Якщо коротко, просто нагадаю, що вчора ввечері в одному з кафе Петербурга відбулася сходка пропагандистів, де в результаті вибуху було знищено російського так званого воєнкора Татарського. Але Татарський, а насправді він Фомін, Максим Фомін, його справжнє ім'я, він родом з Макіївки і відомий не лише своєю пропагандистською діяльністю, а ще й тим, що він у 2014 році воював на боці так званої ДНР, ну, а пізніше втік до Москви. А там він став називати себе письменником та воєнкором, ну, і вигадав собі оцей псевдонім Владлен Татарський. Так от, цей Татарський виправдовував напад Росії на Україну і заявляв про те, що Росія, цитую, «всіх переможе, всіх уб'є, всіх, кого треба, пограбує». І от цього сміття вчора не стало. І тепер вся ця російська пропагандистська тусовка просто заливається в угарі, закликаючи знищити Україну та змусити українців страждати. Ну і, звісно ж, всі російські чиновники, всі російські пропагандисти звинуватили саме Україну в організації цього теракту з метою вбивства Фоміна-Татарського. Прес-алкаше МЗС Росії Маша Захарова звинуватила Київ у вбивстві Фоміна та похвалила російських мілітарі-блогерів за висвітлення війни. Але, знаєте, тут одразу з'являється несостиковочка.
Тому що Захарова, мабуть, трохи забула, що той самий татарський, він критикував і так зване Міноборони, і так зване МЗС Росії. Робив рівно те, що робить Пригожин. Але, ну, зараз вже начхати, звісно, на це, тому Кремль намагається витиснути максимум зі смерті цього татарського. Зокрема, в так званому Національному антитерористичному комітеті РФІ заявили, що вибух в кафе був спланований спецслужбами України із залученням агентури з-поміж осіб, які співпрацюють з так званим фондом боротьби з корупцією Навального, активною прихильницею якого є оця затримана дівчина Дар'я Трєпова. Тим часом прес-секретар Путіна Дмитрій Пісков взагалі, ну, якусь маячню наговорив, він заявив, що Росія нібито, цитую, зіштовхнулася з київським режимом, який підтримує теракт. За його словами, той самий режим нібито може стояти за вбивством татарського і Дар'ї Дугіної. Ну і, як виявилося, як каже цей Пісков, цитую, саме тому і проводиться СВО. Тобто, я ще раз підкреслю, Пісков, це до питання того, наскільки адекватні взагалі росіяни. Пісков зараз каже, що оця так звана спецоперація проводиться через те, що хтось там, ну, за їх логікою спецслужби України, знищили цього татарського і Дугіну. Ну, просто так коротко нагадаю, що все ж таки ці смерті відбулися набагато пізніше, ніж почалося вже повномасштабне вторгнення в Україну. Але в Кремлі просто зібрали всіх ворогів докупи, Україну, Навального, і звинуватили їх у теракті. Знаєте, звісно, можна посміятися з цієї дурні, але тут починається якраз найцікавіше. По-перше, кафе, в якому проводилося це збіговисько пропагандистів у Пітері, і де було ліквідовано цього татарського, належить ватажку бойовиків Вагнера Євгенію Пригожину. І той самий Пригожин, от перед цим бахвальством про нібито взяття Бахмута, раптом заявив, що він особисто не береться, цитую, звинувачувати київський режим у смерті Фоміна та російської ультранаціоналістичної діячки Дар'ї Дугіної, припустивши, що насправді то ніяких українських агентів там і близько не було. За словами того ж Пригожина, відповідальність за отакі напади може нести група радикалів, які не пов'язані з українською владою. Тобто, сам Пригожин допускає, що смерть татарського Фоміна, вона стала результатом міжусобиць і політичної конкуренції всередині самої Росії, а не що там причетна до цього питання агентура України. Але і це ще не все. Є ще кілька деталей, от пов'язаних з цим татарським, які змушують Пригожина нервувати. Справа в тому, що татарський був залучений до пропаганди ісламського джихаду, ймовірно, для того, щоб розширити вербування росіян, скоріш за все, на користь Пригожина. А ще той самий татарський керував кількома кампаніями з вербування на Росії і пропагував насильницький мілітаризм та ідеї Путіна. Звісно, можна заявити, що нібито, от якщо скласти це все докупи, то татарський був фігурою, яка пропагує путінську ідеологію, а тому був прекрасною мішенню для України. Але самі ж вагнерівці, і не лише вони, зараз схильні вважати, що просто на таких от радикалів, на таких от російських пропагандистів оголосили полювання російські спецслужби, аби ті не дискредитували Путіна. Тому що за оцією войовничою риторикою «всіх об'єм кавонада аграбім» є лише провали, тотальні провали на фронті. От, наприклад, що пише з цього приводу сьогодні Вашингтонський інститут вивчення війни. Вбивство Фоміна в барі Пригожина, ймовірно, є частиною більшої моделі ескалації російських внутрішніх конфліктів за участю Пригожина та Вагнера. Фомін був присутній на іншому заході раніше того ж дня без інцидентів, тож, схоже, напад був навмисно влаштований у приміщенні, яке належить Пригожину.
Радник Офісу президента України Михайло Подоляк заявив, що смерть Фоміна стала наслідком боротьби та політичної конкуренції російських акторів. Деякі російські політологи також припустили, що Пригожин мав бути присутнім на заході Фоміна. Вбивство Фоміна, можливо, було задумано як попередження Пригожину, який дедалі більше ставить під сумнів основні тези Кремля про війну в Україні. Та навіть косо сигналізує про зацікавленість у російському президентстві. Чи то в конкуренції з Путіним, чи як його наступник. Біографія та поведінка Фоміна схожі на біографію Пригожина, оскільки обидва стали відомими ультранаціоналістичними фігурами після ув'язнення та помилування. Тож, як то кажуть, Пригожин і намагався трохи збити оцей інформаційний шум навколо ліквідації Татарського, заявляючи про нібито захоплення Бахмута. Але зверніть увагу ще раз, що той самий Татарський, він в той же день, вчора, був на ще одному заході, але там чомусь нічого не відбулося. А коли він з'явився у кафе, яке належить Пригожину, то там раптом і щось вибухнуло. З іншого боку, цей от інцидент – це ще й прекрасний привід для Кремля позакривати роти усім неугодним, а простіше кажучи, ну, посилити цензуру на Росії. Окрім того, цей вибух у кафе Пригожина – це ще й відверта спроба дискредитації ватажка бойовиків Вагнера, тому що, як от вже пишуть російські медіа, оце кафе Пригожина в Пітері знаходиться за 1,5 кілометри від квартири диктатора Путіна, яка, звісно, записана там на його колишню дружину, але всі розуміють, чия вона насправді. Ну і далі вказується на те, що саме Пригожин не так давно передав оце кафе так званому патріотичному руху «Кіберфронт Z», до якого і входив цей Татарський. Тому дуже схоже, що російські павуки в банці почали дійсно жерти один одного. Ну, тим часом нам своє робити, і Україна продовжує підготовку до контрнаступу. І, як каже Зеленський, нехай Росія думає про вбивство того Татарського сама. Нам своє робити. Відомо, що вже 5 квітня президент України Володимир Зеленський поїде до Польщі. У Варшаві він проведе низку зустрічей. І, як пише сьогодні видання The Guardian, візит розпочнеться з зустрічі з президентом Польщі Анджеєм Дудою. А лідери обох країн обговорять питання безпеки, регіональної політики та економічної співпраці, ну а також питання транзиту українського зерна і іншої продукції через Польщу. Окрім того, будуть обговорення і майбутнього контрнаступу, і, що важливо, потреб для його успішного проведення. Ну і тут маємо цікаві новини. От напередодні президент Зеленський вже заявив, що українські захисники готуються до контрнаступу і деокупації захоплених територій. Отже, якщо окупанти самі не підуть з України, то всі вони будуть знищені. Що стосується нашого просування вперед на фронті, я не можу сказати, коли ми будемо готові до дуже конкретних речей. Але Сила оборони готується, щоб бути сильними в бою і звільняти нашу землю. Я не говоритиму про конкретні речі, тому що ми не можемо дати можливість терористам з РФ підготуватися до наших методів і кроків з деокупації. Але ми це зробимо, і вони повинні знати це. У них ще є час піти звідти, інакше ми їх знищимо. Ну і до слова такої ж думки все більше дотримуються і в НАТО. Зокрема, в Альянсі лунає все більше сигналів, які говорять нам про те, що НАТО не боїться більше Кремля і наразі зосереджене з одного боку на збільшенні підтримки України, з іншого боку на власному посиленні. Зокрема, сьогодні от почалася підготовка до зустрічі міністрів країн НАТО, де генсек Альянсу Єнс Столтенберг вже заявив, що позиція НАТО щодо заявки України на членство в Альянсі залишається незмінною і полягає вона в тому, що, цитую, «Україна стане членом Альянсу». Але наразі, певен Столтенберг, куди важливіше є зосередження всього Північно-Атлантичного Альянсу на тому, аби зберегти суверенітет України. Наразі, каже Столтенберг, важливо посилювати військову, летальну, нелетальну та економічну підтримку України. За його словами, НАТО має допомогти Україні повністю перейти на західне озброєння і вже зараз виробити механізм гарантування безпеки України після війни. А про це, зокрема, в НАТО говоритимуть вже наступні 2 дні за участі міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби.
Ми не знаємо, коли закінчиться ця війна, але коли це станеться, нам потрібно бути вжити заходів, щоб Україна могла стримувати майбутню агресію. І історія не повторилася. Я вітаю мирний план президента Володимира Зеленського, але немає жодних ознак того, що Путін готується до миру. Він готується до нової війни. Ось чому ми єдині в нашій рішучості не здаватися і підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Союзники доставили 65 мільярдів євро військової допомоги. Ми обговоримо, як ми можемо посилити нашу підтримку, зокрема шляхом продовження зміцнення Збройних сил України і їхній перехід від радянських часів до обладнання та доктрини НАТО. Окрім того, Столтенберг заявив, що міністри закордонних справ країн НАТО в наступні два дні мають почати розробку багаторічної програми підтримки для України для реалізації переходу України в НАТО. Ну і до слова, схоже, що, знаєте, це вже не просто гучні слова, а такі реальні наміри на перспективу. Тому що, як стало відомо, німецький збройовий концерн «Rheinmetall» завершує у Румунії будівництво бази для обслуговування та ремонту самохідних гаубиць, танків «Леопард-2» та «Челленджер», БМП «Мардер», ну і іншого важкого обладнання. І оцей центр, він запрацює вже найближчим часом. Ну і, як ви розумієте, це якраз буде доречно до початку нашого контрнаступу. Ну і як тут обійти новину про те, що попри всі залякування Росії, НАТО все ж таки розширюється. Зокрема, сьогодні Столтенберг офіційно заявив, що Фінляндія стане повноправним членом НАТО вже завтра, 4 квітня, під час зустрічі міністрів закордонних справ країн Альянсу. Ну і з цього приводу завтра до Брюсселю прибуде президент Фінляндії і візьме участь у офіційній церемонії приєднання його країни до Альянсу. Ну і що ж у відповідь на це робить Росія? По-перше, посол Росії в Білорусі Борис Гризлов напередодні заявив, що ядерну зброю в Білорусі буде розміщено біля кордону з Польщею. За його словами, до 1 липня буде підготовлено сховище в Білорусі для розміщення тактичної ядерної зброї. Мовляв, це така от відповідь на посилення НАТО. Ну і крім того, і це по-друге, білоруський диктатор Лукашенко знову намагається залякати черговою перевіркою боєздатності своєї армії. Диктатор доручив перевірити готовність армії для проведення оборонних дій. Ну, хоча подібне Білорусі робила вже неодноразово. Втім, докладніше про це поговоримо з військовим експертом Сергій Грабський з нами на зв'язку. Пане Сергію, радий вітати. Мої вітання, студія, радий бачити. Навзаєм. Давайте почнемо якраз з питання Білорусі. На вашу думку, а з чим пов'язана оця чергова перевірка боєздатності білоруської армії цього разу? Ну, це таке чергове залякування, чи цього разу треба все ж таки більш серйозно ставитися до таких повідомлень? Ні, це чергове залякування, і знаєте, це є один з елементів так званої інформаційно-психологічної боротьби, і я скажу більше, якщо говорити про оперативне мистецтво, там є такий розділ оперативне маскування. І саме цей розділ чітко описує те, що відбувається зараз в Білорусі, тобто відволікання уваги, створення хибних напрямків для того, щоб ми змушені були тримати певні контингенти наших військ на кордоні з Білоруссю, усвідомлюючи потенційну загрозу з цього напрямку. Тобто, звісно, що ми не можемо прибрати наші підрозділи, маючи на увазі те, що противник регулярно проводить відповідні заходи бойової підготовки на цьому напрямку. Ясно, що ми маємо реагувати, і ця реакція зараз виливається в те, що досить значні сили українських збройних сил, українських сил оборони знаходяться на білоруському напрямку. Але це не означає, що Білорусь завтра або післязавтра почне якісь активні бойові дії, тому що жоден з факторів, який, або тригерів, якщо правильніше казати, який говорить про те, що наближається момент наступу, ще не зафіксований. Тобто, по суті, це вкладається в ту легенду, яку зараз розкручують російські пропагандисти, про те, що нібито контрнаступ Сил оборони України може розпочатися там між Великоднем і 9 травня, і, відповідно, ну, під цей контрнаступ, ну, ми ж то не знаємо терміни реальні, і, напевно, не треба і говорити на цю тему, але виглядає так, що Білорусь просто намагається, ну, відтягти, так, наприклад, там, з півдня чи зі сходу ці війська, на північ нашої країни, ну, нібито, що вони там готові щось зробити.
Ну, трошки не так. Я б сказав так, що у нас там створено вже відповідне угрупування військ, тобто, можливо, це угрупування військ або деякі підрозділи цього угрупування, вони були досить допомічні у нашому контрнаступі або наступі, якщо говорити більш справедливо. Але ми не можемо їх відвести, ну, виходячи з того фактору, що Білорусь проводить активну низку заходів оперативної бойової підготовки. Зрозумів. А напередодні посол Росії в Білорусі Гризлов заявив, що російська ядерна зброя, вона буде розміщена на кордоні з Польщею. Ну, тут, в принципі, варто було очікувати таких заяв. Але, як гадаєте, якою буде реакція НАТО на те, що ця тактична ядерна зброя Росії, вона, по суті, переміщується ближче до кордонів НАТО? Ви знаєте, я би сказав так, реакція НАТО буде виваженою і толерантною. Ну, треба розуміти, знаєте, так сталося, що на початку своєї кар'єри я не дуже сильно, але був все-таки дотичний до роботи з такими ядерними об'єктами ще з радянських часів. І я просто уявляю собі той комплекс заходів, який має бути зробленим. Зроблений для того, щоб розмістити ядерну зброю на території Білорусі. Тому в мене є певні сумніви щодо того, що терміни оголошені і Білорусь де-факто владою і Гризловим, вони є справедливими. Ну, крім того, треба розуміти, що любе переміщення любого ядерного об'єкту фіксується, і на сьогоднішній день у НАТО існує безліч інструментів, які можуть запобігти любому непередбаченому розвитку подій. Заздалегідь ці інструменти не є ядерними. Тобто навіть потреби розгортання якихось там дзеркальних сил та засобів тактичного ядерного стримування НАТО не потрібні. Достатньо тих сил та засобів, які існують на сьогодні, і любе таке переміщення буде зафіксовано і упереджено у разі, знов таки, як я казав, негативного сценарію. Тому, скажімо так, не буде такої ж симетричної відповіді, в цьому немає жодної потреби, але те, що НАТО задіє певні кроки для того, щоб мінімізувати можливі негативні наслідки розвитку цієї події, будуть в цьому сумніву немає. Щодо ситуації на фронті, хотів запитати, напередодні от ватажок бойовиків Вагнера Пригожин там вчергове підкреслюю, заявив про нібито захоплення Бахмута. А в командуванні Сил оборони України, звісно, спростували це повідомлення, сказали, що вони дуже далекі від цього. Але якщо так дуже просто і дуже коротко, яка нині ситуація навколо Бахмута насправді, чи дійсно там настільки для окупантів погане становище, чи все ж таки, на жаль, але маємо констатувати, що вони там мають якісь успіхи? От якщо дуже просто пояснити, що насправді навколо Бахмута? Якщо дуже просто, то треба розуміти наступне. На флангах бахмутського угрупування нам вдалося стримати і стабілізувати ситуацію. Ми не відмічаємо просування противника. Чому? Тому що там ми можемо задіювати такі засоби ураження, як артилерію, системи залпового вогню і інші вогневі засоби. У місті ситуація трошки інша, тому що там точаться запеклі піхотні бої. І треба розуміти, що ані ми обмежені в своїх можливостях використовувати вогневі засоби, щоб не уразити наші підрозділи, а противник, не рахуючись втратами, створюючи перевагу на таких вузьких ділянках, ну, скажімо так, один дім, два доми, можуть забезпечувати собі певне просування. Надзвичайно дорогою ціною, але так просування таке здійснюється. Говорити про те, що Бахмут вже захоплений, ну, знаєте, як Пригожин сказав, юридично, тому що вони зайшли в районну держадміністрацію, ну, вони можуть про це говорити, але, вибачте, Мар'їнка вже який місяць б'ється, Мар'їнка все одно не визнана ніким захопленою Російською Федерацією, навіть більше міста вже такого не існує, власне, а бої там точаться до сих пір. Виходячи з цього, можна і робити певні висновки щодо того, як розвивається ситуація в Бахмуті. Бої продовжуються, але повторюся ще раз. Там, де вони мали надзвичайну важливість і запеклий характер, там ситуація більш-менш стабільна. Але те, що противник використовує свій майже єдиний ресурс, ну, колосальну перевагу в людських ресурсах, тим він досягає певних успіхів саме у бойових діях на вулицях міста. Це надзвичайно складний вид бойових дій, і там всі сторони дуже обмежені у використанні широкого спектру засобів ураження, крім одного, крім піхоти. Росія може собі поки що це дозволити. Пане Сергію, а поясніть, будь ласка, як розуміти взагалі це слово юридичне захоплення чи юридичне взяття? Ну і який взагалі меседж тут Пригожин намагався послати, ну я так розумію, російському суспільству?
Ну, ви знаєте, по-перше, це невизнана, це вислів, який взятий просто з цитати самого Пригожина. Тому він не має жодного сенсу для людей, які розуміються трошки на військовій справі, взагалі, хто дружить із здоровим глуздом. А який меседж, ну, знаєте, їм треба показати хоча б якісь успіхи, хоча б якусь новину, яка може претендувати бути позитивною новиною. Ми ж пам'ятаємо з вами, що раніше ми говорили про наступальні дії противника на досить широких ділянках фронту. Потім ті ділянки почали скорочуватися, потім ми говорили про 5 локацій на Східному фронті, саме на Східному фронті, де противник вів якісь активні бойові дії. Потім ці локації скоротилися до 3 напрямків, де ми можемо вести якісь бойові дії. І зараз фактично ми спостерігаємо ситуацію, де противник може показати якийсь успіх виключно у зоні Бахмута. Тому що ані на Авдіївському напрямку, ані на Мар'їнському напрямку вони не досягають таких результатів. Пане Сергію, знаєте, сьогодні побачив, що вже є така кілька теорій щодо того, що ця заява Пригожина, вона насправді може бути пов'язана з ще однією подією, яка відбулася на Росії, зокрема в Петербурзі, де було ліквідовано одного з пропагандистів цього татарського. І відомо, що нібито це кафе, де це сталося, воно належить Пригожину. Ну, звісно, тут Росія вже звинуватила у всьому Україну, приплела туди Навального. Ну, тобто всіх ворогів зібрали докупи і сказали, от вони точно винні у цьому. Нам тут не звикати, напевно, до таких звинувачень. Але, на вашу думку, це внутрішні розбірки в Росії, от те, що сталося, і якщо так, то чим вони могли бути спричинені і що тут може загрожувати тепер Пригожину? Ну, знаєте, щоб закрити цю тему, тому що я дуже нервово до неї відношуся, ми приділяємо цій темі надзвичайно велику увагу, якої вона не заслуговує. Треба розуміти наступне. Протягом досить тривалого періоду часу в Росії була створена жорстко структурована вертикаль, скажімо так, викачування ресурсів із Росії і збагачення однієї особи або дуже обмеженого кола осіб. Мається на увазі, ну, скажімо так, кремлівська верхівка. І елементом цієї вертикалі є губернатори. Так ось Пригожин, свідомо чи несвідомо, він підняв руку на святу святих, тобто на шляхи постачання грошей на самий верх, створивши такі конфронтаційні ситуації з губернатором Санкт-Петербурга. Звісно, що це не могло залишитися поза увагою, і таким чином йому дали просто зрозуміти, що він може бути наступним і не існує якихось обмежень для того, щоб привести до тями зарвавшогося такого опрічника, якщо можна так сказати. Таким чином, ми до цього не маємо жодного відношення, нам це просто не потрібно. Вибачте, дуже велика честь ганятися за якимось примітивним військовим типа журналістом чи воєнкором, як вони називаються. А це є абсолютним свідченням таких внутрішніх розборок, або, знаєте, коли холопу вказують на його місце, такий досить жорстокий спосіб. Адже ми бачимо за інформацією, яка там надходить, що там постраждала і дитина, невинна дитина в будь-якому випадку. Тому це внутрішні розборки, нічого більше, які повністю вписуються в концепцію забезпечення існування кремлівського режиму. Пане Сергію, в командуванні Сил оборони Таврійського напрямку сьогодні і напередодні так само казали про те, що на Донецькому напрямку Збройні Сили України витіснили частково ворога, зайняли раніше втрачені позиції і покращили своє тактичне становище. Але знаєте, тут не хочеться, аби було якихось перебільшених очікувань. Тому я хочу запитати, на вашу думку, це вже наступ, чи все ж таки тактичні кроки активної оборони? Ну, давайте розділимо ці поняття. Якщо ви мене запитаєте, чи йде наступ, я скажу, так, він іде. І ця серія, ця кількість ударів, які щоденно, постійно наноситься по об'єктам противника, по базам зосередження, по командних пунктах, по місцях складування боєприпасів, розміщення оборонного складу, є елементом наступу. Якщо ми говоримо про окремі тактичні дії, зокрема витіснення противника з позиції, які він зайняв перед тим, то це є виключно окремі тактичні дії, які спрямовані відповідно до всіх керівних документів або вимог оперативного мистецтва на покращення тактичного положення наших військ. І говорити про те, що це є наступ, ну, було б дуже-дуже зарано. А як ви загалом оціните готовність ворога до оборони від українського контрнаступу? Чому так питаю? Тому що сьогодні радник міського голови Маріуполя
каже, що в Маріуполі окупанти готуються до оборони, готуються до запеклих боїв, і каже, не варто будувати ілюзії про слабкість ворога. Ні в якому разі. Ви знаєте, я повторюся, я вже декілька разів повторював, повторюся ще, що Росія так не настільки сильна, як вона хоче собі вважатися, але вона не настільки слаба, як нам цього хочеться. І треба розуміти, що, звісно, ми хочемо повторення ситуації, яка склалася свого часу на правобережжі Херсонської області, коли противник створив там аж три лінії оборони, але він їх не утримував, боїв в місті не відбувалося, противник просто втік, втрачаючи озброєння, техніку і іноді людей. Противник чітко усвідомлює, до чого може призвести наш наступ, якщо ми говоримо потенційно про можливість прориву наших сил оборони на півдні. Тому що прорив до Азовського моря в будь-якому, на будь-якій ділянці фронту, чи то Мелітопольська ділянка, чи то Маріупольська ділянка, означатиме фіаско і розгром всього Південного фронту Російської Федерації без можливості відновлення. Тому вони чітко усвідомлюють загрозу, яка складається щодо їхнього південного напрямку, зокрема, і роблять все можливе для того, щоб посилити свої оборонні позиції. Це не буде легка прогулянка, і я маю надію, мало того, впевненість, що в тому, що наше військове керівництво цілком усвідомлює загрози, які там існують. Розвідка ведеться дуже активно. Ми маємо десятки сторінок розвіданих цілей. Я не можу не згадати виключно героїчну роботу наших підпільників, які підтверджують, постачають інформацію, добувають інші відомості і ведуть запеклу боротьбу в тилу ворога, так само створюючи передумови для наступу, але легкої прогулянки там знов-таки не буде. Противник готується до оборони, відчайдушно готується, тому що він розуміє, наскільки важливим є цей напрямок для подальшого розвитку подій на полях україно-російської війни. Пане Сергію, хотів запитати ще з приводу от якраз оборонних позицій окупантів, тому що вчора з'явилася інформація, супутникові знімки з окупованого Криму, і там ті окопи, оборонні фортифікаційні споруди з'явилися аж у Євпаторії на пляжах моря. Навіщо? От яка логіка і чому вони аж там їх будують? Ну, два аспекти. Найголовніше, з військової точки зору це не має жодного сенсу. Треба розуміти це, тому що ніхто не збирається, у нас просто фізично немає можливості здійснювати морську десантну операцію. Тут є два аспекти. Інформаційно-психологічна операція, тобто показати людям, що влада готується, що ми типу, будемо триматися до останнього за Крим, ми там будемо вести оборону, хоча б декларувати це. Ну, а друге, вибачте, ніхто не відміняв корупцію в російському політичному керівництві і в режимі, тому це є банальне закопування, якщо хочете, грошей або розкрадання бюджету, то виділено на оборонні споруди, тому що з військової точки зору вони не мають жодного сенсу. Наостанок, сьогодні Столтенберг заявив, що Україна вступить в НАТО, але, каже, після перемоги. А зараз, мовляв, треба зосередитися на допомозі України, щоб ми все ж таки перемогли. І вже завтра починається зустріч у форматі Україна-НАТО. До речі, її кілька років не було, і от нарешті вона відновлюється. Що ви очікуєте від цієї зустрічі? І, як то кажуть, а які ще вікна можливостей у допомозі Заходу залишилися? Ну, ви знаєте, є багато вікон можливостей. Нам потрібна повна уніфікація наших норм та стандартів відповідно до стандартів НАТО. Нам потрібно повністю перевести нашу систему бойової підготовки на стандарти НАТО. Нам потрібно забезпечити 100% відповідність, скоординованість наших систем управління і зв'язку. Нам потрібно удосконалити наші логістичні всі програми і стандарти. Кінець кінцем нам потрібно розширювати і виробництво зброї і боєприпасів на власному ринку, і ця зброя і боєприпаси мають відповідати вже натівським стандартам. Нам потрібно готувати наші підрозділи, наших фахівців на можливостях, на технічних і навчальних можливостях, на навчальних центрах саме країн НАТО. Тому вікон можливостей надзвичайно багато. Я вже, знаєте, є така вже далека, дуже далека мрія, щоб українські військово-морські сили стали потужним фактором миру та стабільності на Чорному морі. І тут нам без допомоги НАТО, тому що фактично Чорне море, ну, за виключенням поки що і східної частини, поки що є все ж таки внутрішнім морем НАТО, і НАТО контролює повністю Чорне море. Тому
роботи надзвичайно багато, робота потрібна. Ну і тут йдеться не про якісь, знаєте, такі широкомасштабні декларативні заяви, що там Україна буде в НАТО, в цьому сумнівів питань немає, а йдеться просто про планову таку, знаєте, практичну роботу, як ну, вона велася свого часу, і проведення тих конференцій, на яких я в тому числі був присутній на початку 2000-х років. Тобто практична робота без зайвого галасу, але те, що може дати реальні результати. Пане Сергію, мені сподобалося ваше поки що з приводу східної частини Чорного моря. Сподіваємося, воно дійсно тимчасове явище. Я вам дякую за цю розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру. Дякую вам, до побачення. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був військовий експерт Сергій Грабський. Друзі, зараз зробимо перерву і в наступній ефірній годині поговоримо з вами про візит французького президента Еммануеля Макрона до Пекіну і, зокрема, поговоримо про те, який же козир, ну якщо вірити словам Макрона, він приховав у себе в рукаві і використає його в діалозі з Сі Цзіньпіном. Але про це поговоримо після перерви.